За даними слідства, фігурантом виявився мешканець Донецька, колишній голова військово-лікарської комісії Головного управління МВС України в Донецькій області, який у 2014 році підтримав терористів на сході України. Він брав участь у створенні в структурі так званого МВС ДНР медичного відділу. Захопивши будівлю колишнього ВЛК, він очолював формування матеріально-технічної бази, особисто підшуковував персонал. За це окупанти призначили його начальником медичного відділу МВС ДНР. Від початку повномасштабного вторгнення він перейшов на бік ворога. Всіляко сприяв медичному забезпеченню російських військових на тимчасово окупованій території. Загарбники підвищили його по посаді і нині він очолює так звану медико-санітарну частину МВС РФ в ДНР. Наразі слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 1 та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Оскільки зрадник переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольні території, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочин проти нашої держави.